Вас без перебільшення взагалі можна назвати ідеологом створення і оновлення так парку Гоголя в Сєвєродонецьку, потім ідеологом облаштування парку захисників, який за міською радою, ну, я маю на увазі саме ландшафтну частину. Зараз з'явилось в проросійських телеграм-каналах, назвемо їх так, відео, де окупанти, да, от ці всі там посіпаки окупантів. В парки, які ви розвивали, намагаються висаджувати якісь нові дерева, старі виривають, і ви ці відео бачили, що відчуваєте? Бачила, сум відчуваю, жаль, от дуже, дуже, дуже жалко любимого города, міста. Дуже багато рослин засохло, бо спекотно було літо, ніхто за ними не доглядав. Ну, за людьми не доглядають, які там рослини. От. Я подивилася ці відео. Дизайну як такового поки що не буде, зразу скажу. Да. Гарно те, що вони убирають засохлі дерева, бо вони наводять сум у душі тих, хто там є. Воно і так не дуже там гарно. А тут стовбури стирчать побитих дерев і засохших. То вони убирають. Ну, побачила також, що не всі з сухів видирають, а видирають і частково, і зелені. Це про які дерева ви говорите, от частково зелені? Там я побачила, там катальпи залишилися зеленими біля сцени в новому парку, в новому сквері. А садять вони липи, невеличкі такі, малесенькі, там по 60 сантиметрів. Зеленими листями відкрите корневою. Ну, така затія, ну так би сказати. Ну, галочку поставити. А Бо ще чому? рано, ну ще рано, вересень іде, відкрита коренева, ну вони не виживуть. Усі в листях. Ще рано. Ми садили тоді, коли вже листя посипляться восени. Ну, це жовтень. Ну, вспомніть, там Ебонін парк, суботники проводили, ці толоки наші міські проводили всередині жовтня, коли вже листя сипеться. Ну, а так, якщо галочку треба поставити, то можна було і раніше. Товку не буде. От в мене теж, знаєте, склалось враження, що це все робиться для галочки, аби, ну, був якийсь вигляд ухоженого Ні. міста, от знаєте. Ну, зйомка така велась, скажімо, з двох місць, там в сквері з одного місця, от, і в сквері Гоголя там теж з одного так місця, з ракурса, так, щоб далеко не ходити і не пужати остальними видами. Бо кущі там позасухали, це видно було на відео. Да, з сумом, з грустю. Ну і з вірою те, що все равно, місто Сєвєродонецьк все одно буде Україна. І ми потім вийдемо не так, як три чоловіка вийшли там, дівчинки якісь, волонтери города, міста. А так, як у нас це було. 20-30 людей, 40 приходило. Розкажіть, будь ласка, пані Наталя, загалом про, ну, свою ландшафтну ідеологію засадження там парку Гоголя і Скверу, да. скверу, да, скверу Гоголя і скверу за міською радою. Тобто, у вас було власне бачення, ви там хотіли висаджувати певні види дерев. Так, от скажіть, що висаджували, да, і от яка була філософія ваша? Ну, філософія засухопастійних устойчивих дерев висаджували. Дерева з різнокольоровими листями, бо там були і з красними листями, і з золотистими, і з зеленими. Кущі були різнокольорові. Так, щоб це гарно стриглося, віддавалося стрижки, формуванню. Ось. Потім там алея була пам'яті загиблих. Ну, там якраз і були зйомки, де у нас були такі плакучі рябини. Вони такі суми жаль були. Ну, така ідея була плакуча форма. Ну, все ж це ж під застрижку було.
І ми там збиралися, коли та доглядали і стригли ці всі кущі. То зараз воно так не дуже, не гарно там. Ну, нічого. Все буде добре потім. Ви можете встановити, да, от суха була оця плакуча рябіна, яку ви говорите, чи ні? От, просто на тому відео, яке ми з вами дивились, там цю рябіну її виривають, саджають липу. Там вони виривають плакучі то в другому сквері, то за ісполкомом, який був сквер, то там шовковиця, шовковиця плакуча була. Вона теж була посаджена під стрижку. По ній не видно, вона суха чи ні, але листя нема. Вона ж була посаджена, ми її тільки-тільки восени посадили. То, щоб вона приросла, їй треба було доглядати, поливати. А така жарка, спекотна була погода. Ні, я думаю, вона не вижила. Всі ці посаджені дерева, а по городу було посаджено дуже багато у прошлому році. 4,5 тисячі рослин було висаджено. Не враховуючи цього сквера останнього. Звідки у вас це бажання саджати у скверах щось таке незвичайне? Ну, от бо посадили окупант липу. Ну, липа, в моїй уяві, це таке типове дерево, яке ми кожен день зустрічаємо. Да? А оці яблуні з червоними листями, це щось дійсно було унікальне в сквері Гоголя. Звідки у вас ось це бажання, да, такі висаджувати, ну, можна сказати, рідкісні для нашого міста рослини? Яблуні Недзвецького, вони були раніше в городу, у місті у нас. Їх залишилося дуже мало, трохи-трохи. У сквері Перемоги біля дитячого світу, ось там вони були. І трохи-трохи ще там в 2-3 містах. І це надихало кожної весни. Це було так гарно, це такий подив кожен раз. А, як же ж гарно! Ну як? І оце бажання, щоб так гарно було в більших містах, місцях у місті, оце і тавкало. Ну, ми ж і садили магнолії, там же магнолії були. Вони квітнули кожен рік уже. Дуже гарно. Це визивало таке почуття гордості, що в нас це таке теж є. Я по освітою, я художник, то в мене це бажання малювати. Малювати рослинами своє любе місто. Ось це. І потім вже, коли я стала працювати в КП «Зелене місто», то тут руководство города, міста розрішало сюди садити все, що забажається, щоб тільки було гарно, щоб вона радувала очі і робила такий настрій для людей, мирний. 2016 року у нас в міській раді були певні проблеми, політичні ігри, мера знімали, потім нового ставили. Ну, така суматоха була так у місцевому самоврядуванні. Потім ввели військово-цивільну адміністрацію, звісно, її теж там критикували. Не менше, наскільки взагалі питання озеленення в останні роки було у фокусі от місцевої влади? Яка була? От останній рік, 21-й, коли сформувалося КП «Зелене місто», то був такий розквіт озеленення у нашому місті. Бо була составлена програма озеленення всього міста. І вона була розбита на 3 роки. І у першому році, в прошлому році, да, я вже казала, що ми висадили 4,5 тисячі рослин. Це і дерева, і хвойні рослини, і квітучі, і багаторічники, і кущі різнокольорові. І вони були досаджені по всьому городу. Створені заново композиції. Там, де радують очі людей. Там, де це була потреба така. І зелений світ був везде.
Була така політика, должно бути гарно для очей, комфортно для людей, для містян. Це должно бути, місто должно бути нове обличчя зеленому платтю. Придавалося таке. Щось, да. Щось, ви знаєте, ваші слова цілком розходяться з путінською пропагандою, яка каже про те, що жителів Донбасу утисняли всі ці роки. Ну, може, там десь на Донбасі, там у Луганську утисняли, а в Сєвєродонецьку була зелена така хвиля і зелена така вулиця. Робіть! Ось вам гроші! Робіть! Купуйте, саджайте, дбайте за ці рослини. Робіть! Ну, ви ж смотрите, у нас клумба така з'явилася дуже гарна, і нашумівша така клумба Інь-Янь на Вільсова. Ну, вона така, ну, досить екзотична, я вважаю, да. Вона така дуже мирна і філософська. Що мали зробити за наступні два роки? Ви сказали, що програма була орієнтована на 3 роки зелених. Да, так, так, так. Що було? Заплановано було Гвардійський проспект дозеленити до самого низу, до Заводської туди, до Партизанської, у ту сторону. Бо починалася вона зверху, від сільпо і донизу. Ось. Бо вона там частями ми вже посадили, біля танку посадили, біля дитячого світу там такі острівці зробили, так, щоб на світофорі люди, переходячи вулицю і водителі, дивилися, це радувало глаз. Це, ну, було радісно. Так от цей проспект повинен був весь засаджений. І я тепер от бачу, що ми були на правильному шляху. Різнокольорові композиції, такі групи під застрижку. Ось це так, як ми планували, воно і повинно бути. Бо я вже встигла побувати в Європі, як багато біженців, ВПОшників. Ну що ж, та я побачила, як у них це робиться, і так подумала, ой, ну ми ж так уже почали робити, ну які ж ми, ах, молодці. У нас так в Сєвєродонецьку вже було, ми вже почали це робити, запроваджувати, ми вже почали це висаджувати на проспектах. Потім вже було составлена така пропозиція від автовокзалу до Азота, проспект Хіміків, ось оцей проспект весь планувалося теж засадити композиціями і кущами під стрижку, і заново дерева нові посадити біля автовокзалу, ми там вже обчислювали, вже заказ зробили. Потім підходила парк, наш любий парк, великий центральний парк, і він уже був на підході, він уже повинен був починатися у цьому році. А що там мало з'явитися в парку? Там, знаєте, він уже существує, він уже лісопарк такий, знаєте, і там додаватися повинні були квітники у вхідної зоні, а вся остальна зона, вона повинна була додаватися кущі, масиви кущів, і там у нас дуже геопластика гарна, він природний, він такий натуральний, він дуже гарний. Там дорослі дерева, їх треба було підзачистити, привести до ладу і досаджувати там кущі і злакові композиції. Там все це є, там воно так природньо все гармонійне. Потім мощення і полив. Там, ну, ось так. І там, ну, такі зони повинні бути, вже були починати формуватися, там зона відпочинку для маленьких дітей з ігровими такими площадками, ну, ось так. Ну, якось так, я думаю, бо я була в цьому році в Максиміліан парку у Германії, я там подивилася,
як у них це гарно. Ці ігрові площадки, я така подумала, ну нічого, ми трохи підкоригуємо, як будемо у себе робити це заново. Ми трохи підкоригуємо. Є такий гарний досвід, і його треба приймати.